Поэтому надо просто в этом плане прибавлять. Я вимагаю від вас такого серйознішого ставлення зараз до тої історії, яка в нас переходить програма, тому що у нас, в принципі, зараз відбудеться розмова про найскандальніший поєдинок туру. Це поєдинок, який відбувся в Дніпрі. Сталь приймала Шахтар, Сталь, на яку ніхто не ставив. Взагалі казали, що це буде команда, яку будуть бити всі. Але команда на даному етапі виграла два стартові поєдинки. Виїзних проти Зорі, проти Чорноморця. І дала такий бій Шахтарю, що на початку програми ви бачили, як валявся по газону Пауло Фонсека від радості, що його команда змогла все-таки вирвати цю перемогу і здобути потрібні три очки. Тому що якби не вдалося цього зробити, то розрив з київським «Динамо» був би дуже і дуже серйозний. Але сама гра і ті епізоди, які були в ній, вони в нас викликають дуже і дуже багато запитань. Давайте спочатку подивимося, як відбувалася сама гра, а потім про це поговоримо. 153 дні. Саме стільки пропустив півзахисник Шахтаря Фред через додаткове покарання за вживання допінгу. Понад 5 місяців він не торкався газону перед офіційними матчами, а щойно бан закінчився, бразилець звично опинився серед основи Шахтаря. Цю дискваліфікацію пережив не тільки я, а й уся команда. Кожен виклався, і ми змогли стати чемпіонами. Попри цей ажіотаж навколо мене. Цього сезону ми плануємо знову виграти чемпіонат України, а у Лізі чемпіонів дійти якомога далі. Паулу Фонсека зробив всього одну заміну у стартовому складі, порівняно із матчем проти «Динамо». Замість Алана Патрика з'явився вже недискваліфікований Фред. Шахтар почав гру дуже розважливо і, не створивши жодного моменту, пропустив. Довга передача від Гора Малакяна призвела до непорозуміння П'ятова та Сирни та взяття воріт гірників уже на старті гри. Голос за кадром належить голкіперу Шахтаря. Там мог и Дарью выбить, но я крикнул я, мяч передо мной как подпрыгнул, была линия, нельзя было играть руками за линией, я ждал мяч, и он опередил Кузик, по-моему. Саме так. Орест Кузик забиває у другому матчі поспіль, а молода команда з Кам'янського підтверджує, що не випадково опинилася серед лідерів чемпіонату. Було помітно, що Фред ще не набрав оптимальної форми. Спершу він схибив буквально з лінії воротарського, а потім утнув таке. Напевно, ви бачили щось подібне, коли грали із друзями у дворі. Через неготовність Фреда донечани вирішили використовувати флангові подачі. Найкращу нагоду мав Бернард. Пеньков врятував Сталь. Центрфорвард Ферейра був майже непомітний, але його момент теж виник після подачі з флангу. Знову сейв Пенькова. Донечани здебільшого діяли хрестоматійно, а забили завдяки нестандартним діям. Ісмаїлі з Тайсоном розіграли стіночку, захисник повернув м'яч під удар Тайсону 1-1. І це за хвилину до закінчення першого тайму. Вони, коли встають, і втрачають концентрацію. Ну, я розумію, що для цього, скільки б я їх не навчив, скільки б я їх не сказав, зробити так, думати так, є речі, які дають опит. Я думаю, вчорашня гра... Вони набрали ще більше опиту. В наступний раз не зробили такі помилки. Перед початком другого тайму Петряк фотографувався на трибунах, а його конкурент за місце у основі Тайсон щось дуже довго пояснював Степаненку та руками показував у бік флангу. Напевно, це мало свідчити про тяжіння Шахтаря до флангових атак, та гірники чомусь зробили акцент на грубощах. Спершу Бернард мав отримати попередження за фол проти Едгара Малакяна. Однак рефері Іван Бондар обмежився лише бесідою з бразильцем. А епізод на 51-й хвилині матчу взагалі має більше спільного із єдиноборствами, а не з футболом. Відомо, що у Бразилії популярні джиу-джитсу та капуейра, тому Тайсону було де навчитися таким прийомам. Хавбек Шахтаря відмахнувся від Даніеляна, проте арбітр розцінив цей удар лише жовтою карткою. До речі, прийом Сирни після боротьби з Кузиком взагалі заборонений у будь-яких єдиноборствах. Якщо ж говорити про футбол, то Сталь могла знову вийти уперед після індивідуальних дій Едгара Малакяна, який обіграв Фреда та двічі Сурну, але не влучив у дальній кут воріт. Подачі Шахтаря й надалі мали низьку ефективність. Більшість ударів оминали ворота Сталі. Показово, що найнебезпечніший момент Ферейри виник не після подачі з флангу, а внаслідок комбінації. Щоправда, удар аргентинця знову парирував Пеньков. За усю гру на «Метеорі» Ферейра завдав 10 ударів, проте так і не забив. Сталь намагалася тікати у контратаки, які гірники не цуралися зривати ціною попереджень. Загалом у другому таймі донечани отримали аж 7 жовтих карток. Команда нас вивчила і хороші молоді гравці, які убігали в контратаку, тому багато фолів було. Представляєте, коли бігати, да, по 100 метрів туди-назад, тому було тяжело. Емоції досягли своєї межі, коли четвертий арбітр здійняв табличку з цифрами 4 та 0. 40 доданих хвилин – хіба мало?
Іронічна посмішка Єгіша Мелікяна промовляє краще за будь-які слова. Я люблю в будь-якому роботі, в будь-якому ділі організацію бачити. Я сам люблю організувати мою роботу, і хто зі мною працює, знає, що це для мене в першу чергу дуже важливо організація і дисципліна. Я там більше побачив хаосу. Потому что сперва сказали 3 минуты, потом подняли 4 минуты, потом требуют 6 минуты. Для меня это чуть-чуть просто получилось смешно, что я вижу хаос в таком уровне. Вот и все. Насправді малися на увазі 4 додані хвилини, що збурило лаву запасних шахтаря на чолі з Паулу Фонсекою. Спершу головний арбітер обіцяв додати 5 хвилин, а тепер що? Змінив свою думку? Пристрасті вгамувалися лише після обіцянки Бондара, що буде зіграно 5 доданих хвилин, як і планувалося завчасно. За іронією долі, вирішальний м'яч було забито саме на 95-й хвилині. Чи не вперше у грі шахтарю допомогла довга передача. Серна закинув з власної половини поля, Ферейра зіграв не як голеадор, а як асистент, а Бланко Лещук, який вийшов на заміну, реалізував свій перший і єдиний момент у зустрічі. Від такої розв'язки Фонсека навіть втратив рівновагу, а гравці Сталі не могли повірити, що вони знову пропустили на останній хвилині тайму. Дуже складний поєдинок проти команди, відмінно організованої в обороні. По перерві Сталь ще більше закрилася, проте футболісти вірили у себе до останнього, що дуже важливо. І наприкінці матчу ми отримали бонус у вигляді 3 очок. Ця напружена та нервова гра не могла закінчитися у повних складах. Спершу Данієлян отримав попередження під час штовханини з Марлосом, а менш як за хвилину він же незграбно впав у штрафному майданчику Шахтаря та вдарив ногами Фреда. Вилучення, після якого захисника по-батьківськи заспокоював президент Сталі. Врешті-решт Сталь поступилася Шахтарю, але після таких матчів більше питань залишається до переможців, аніж до переможених. Ну, чесно кажучи, було неприємно. Неприємно дивитися за тим, як відбувалися події на футбольному полі, тому що щось Павло Фонсека про суддівство нічого не говорив після гри. І вів він себе якось, знаєте, не зовсім адекватно. Бачите, виявляється, що може головний тренер дозволити собі сказати, скільки потрібно додавати резервному арбітру. І Тайсон, ну, це мене взагалі, ну, якби не те, що покоробило. Ну, я взагалі не розумію, ну, як можна себе так вести. Дивіться, момент, простий момент. Де боротьба? Безперечно, де боротьба? Ну, відмахнутися ліктем, дати... І суддя смотрить на цей епізод. Самое удивительное, вот что да. Судья на глазах у судьи это все. Тайсон, ладно, там спылил, там это все, это чистая красная карточка, но судья видит. Ударил локтем по зубам. Красная карточка даже не обсуждается. Якщо хтось після того мені скаже, що Павло Фонсека може собі дозволити на прес-конференції говорити, що до його команди ставляться упереджено, то тут просто відірвали голову. На 51-й хвилині видали Тайсона, і на тому було б все закінчилося. Ніхто би не виграв. Ну, мало того, помогли, щоб і проіграти. Ну, понятно, то таке діло. Ми вже могли би все, що угодно. Це момент, який може вплинути результативно на хід. А він і повлияв на ходи гри. Ну, діло в тому, що це... Так, але ми ж це робимо ведмежу послугу Шахтарю. Вони зараз виходять в Європу, відмашка червона, відмашка червона. І для чого нам робити? От, мені дуже шкода цю Сталь, тому що вона мені дуже симпатична. Я коментував поєдинок її проти Чорноморця. Ця команда, вона б'ється, вона гризеться на тому футбольному полі. В них, можливо, десь з часом виросте оця майстерність, про яку ми говоримо. Але команда б'ється, команда заслужила тут на позитивний результат. Ну, однозначно, своєї голови заслужили. А ми потім захочемо, щоб ці команди росли, а як вони будуть рости? Ну, як тому, що такими матчами так, ну, макають, да, молодих ребят в такое не очень благородное, да, благородные жидкости, то есть, ну, макнули их, и вот после этого они очень хорошо играли с чемпионом страны, да, там, с клубом, который представляет в Лиге чемпионов, да, ну, ожидали от игры чего-то, тут что, тут хамство, тут грубость, тут... А поведенка по Фонсеке? Ну, это вообще отдельная тема для разговора. Ну, не знаю, как бы человек, который даже не подал руку своему оппоненту после игры, да? Так. Ну, я не знаю, надо иметь какую-то свою гордость, самоуважение. Я ничего не говорю, это очень хороший тренер, он доказал свою руку. Но какие-то вещи, ну, нужно все-таки уметь переступать через что-то. Тем более, что на тебя смотрит вся страна, ты чемпион. Ну, ты должен какой-то все-таки давать какой-то... Ну, мне кажется, синдром белой рубашки надо уже потихонечку убирать. Вот мне интересно, кто первый отважится на это, потому что... Что такое синдром белой рубашка, вроде бы человек настроен дружелюбно, все, но мы видим, как себя ведет. Он говорит, как судить, сколько добавлять. Это не первая игра, это уже это тянется этот хвост. Поэтому надо немножечко в этой ситуации более решительно действовать. Вот подбежали два арбитра и рассказывают, оправдываются. Зачем? Перед кем?
чего они должны отправляться, сколько им добавлять. Конечно, по большому счету, это удаление даже это тренеров, удаление и одного, и Дуляя, второго. Ну, мы же моментально. Мы же все-таки смотрим один раз, второй раз, и потихонечку будет себя вести нормально. Зараз багато йшлося про те, що Грисьо помилився в матчі проти Чорноморця. Ми розбирали у цій студії. Олег так само тоді погодився, що чистий пенальті Грися відсторонили, тому що він результативно вплинув на хід гри. І що і звінялись. От тепер ну, і зараз ми побачимо, наскільки відповідально і наскільки змінилася взагалі от ситуація в комітеті арбітрів. Тобто, якщо ми там це робимо, то ми повинні робити тут так само. Тому що це була результативна помилка. Це червона картка, яка могла вплинути на результат гри. І ще вдогонку, мені кажется, треба подивитися цей епізод. Мені кажется, я уверен, ну і дискваліфіцировать за такий удар. Смотреть, это не, я веду КДК должно разобрать у себя на собрании, результат, да? И все-таки отменить эту желтую картку и дать абсолютно квалификацию. Даже не смотрит, мы уже все разобрали. Просто тут... Не, мені страшенно не сподобалося. Ну, просто безмежно не сподобалося, тому що на старті чемпіонату ми бачимо, Шахтар програв з Динамо, якщо він тут тратив очки, 5 очок, і вже все. І ми розуміємо, що тут вже починаються вмикатися зовсім інші позиції, зовсім інша ситуація. Гол забив Шахтар, чистий, безподобно. Справді, класний. Здорово зіграв Бланко Лещук, здорово зіграв Ферейра, тут немає ніяких питань. Але що передувало тому голу? А ми бачили, як грубо грали футболісти Шахтаря і Степаненко, і Срна. Тобто так не може бути. Це неправильно, і ми їх не караємо. І все це сходить з рук. Причому, що цей арбітр бачив цю ситуацію. От це насторожує. Чоловік бачить, розуміє, але не робить. Чому не робить? От питання у мене. Та що, тут зрозуміле питання. Ми повертаємося знову ж таки до тих розмов, про які говорили. Ми вже ніби здавалося, що ми забули. А потім ми плачемо, чому ми не судимо в Європі? Так як же судити в Європі? Якщо в Європі такий пропустиш. Та ми плачемо, чому ми не граємо в Європі.